Ми на однаковій відстані від Києва. Полтава і Рівне. Отже, привіт тобі, брате Полтаво, Андрій Карпов. Тебе вітає я, Юрій Журавель, гурт «Атвінта» і творча спільнота «Знай наших». Бажаємо тобі перемоги у боротьбі за посаду мера міста Полтави. Міста, яке подарувало нам Івана Котляревського, Симона Петлюру, Юрія Кондратюка, яке сформувало Вернадського і Гоголя, яке загартувало Мазепу. Кому, як не велетню Андрію Карпову, прийняти естафету керування міста Полтави.